Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У ці хвилини рятувальники гасять пожежу на території одного із сільськогосподарських підприємств у селі Бурсуки Лановецького району. Там уже згоріло майже 430 тонн соломи. Вогонь пошкодив металевий піднавис на площі майже 1800 метрів квадратних. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій пожежу локалізували і врятували від вогню приміщення підприємства, які розташовані неподалік. Тривають роботи над ліквідацією пожежі, повідомила речник пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Ірина Крупа. І також цієї доби пожежа сталася у селі Великі Гаї Тернопільського району. Там горіла господарська будівля. Вогонь знищив перекриття, покриття будинку і вікно. Під час пожежі ніхто не травмувався, рятувальники полум'я загасили. Причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Сьогодні о 5-й ранку у Тернополі на вулиці Перля патрульні зупинили велосипедиста 1987 року народження. Під час перевірки виявили, що велосипед, на якому він їхав, крадений. Також поліцейські знайшли у велосипедиста згорток із зеленою подрібненою речовиною і пакетик із білою подрібненою речовиною. Ці речовини схожі на наркотичні. Чоловіка правоохоронці відвезли до відділку поліції, транспортний засіб у нього вилучили, а речовини, які знайшли в його одязі, віддали на експертизу. І вчора ввечері на вулиці Довженка в Тернополі сталося ДТП. 25-річний водій автомобіля ВАЗ в'їхав у «Мерседес Віто». Травмованих не було. Як виявили поліцейські, чоловік за кермом автомобіля ВАЗ був нетверезий і не мав при собі усіх документів. Транспортний засіб евакуювали, чоловікові винесли постанову за відсутність необхідних документів під час водіння автомобіля і два протоколи за вчинення ДТП і за кермування у стані алкогольного сп'яніння. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. Вчора близько 22-ї години бригада медиків виїжджала на місце ДТП. Біля села Грабовець перекинувся автомобіль. Загинув чоловік, який був у транспорті. Він помер до приїзду швидкої. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. Від сьогодні до 30 вересня на Тернопільщині діятиме заборона на лов річкових раків у рибогосподарських водних об'єктах. Таке рішення прийняли з метою охорони та збереження природних запасів раків під час линьки. Про це повідомив заступник начальника відділу охорони водних ресурсів Тернопільського рибоохоронного патруля Андрій Гапала. Тернопільські спортсмени, які брали участь у літньому кубку із стрибків з трампліну і лижного двоборства серед юніорів, повернулися з перемогою, повідомив тренер збірної команди України серед юніорок, заступник директора Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту Василь Нікіфорук. Виступали діти вікових категорій на К-22, це буде 2007-2008 рік і молодші. Хлопчики і дівчатка. Ці вікові категорії посіли місця Пилипчук Денис перше місце. В стрибках і в двоборстві, проходила двоборна ще програма після обіду. Філонов Олександр друге місце в цій віковій категорії, як в стрибках, так і в двоборстві перше-друге. Шосте місце в цій віковій категорії посів Дворецький Вадим. І шістка проходила нагородження, це з першого по шосте місце. Серед дівчаток Ільчук Дарина посіла третє місце, а Грушицька – друге місце. Так, вікова категорія 2005-2006 роки, це К-40. Шуманський Руслан – перше місце в двоборстві, третє місце в двоборстві Гетьман Богдан посів, Шовкопляс Олександр зайняв четверте місце. І серед дівчат старшої вікової групи Герасимюк Віталіна, друге місце Пилипчук Тетяна. І виграла групу Open Герасимюк Віталіна з кращою довжиною стрибка в 39 метрів, 38,5, 39 метрів. Перемогла в цій старшій віковій групі серед всіх хлопчиків і дівчат Герасимюк Віталіна. Зазначу, змагання проходили 18 серпня у Польщі в Біщадах. Участь взяли 24 спортсмени з Тернопільщини, які змагалися із поляками і білорусами на двох трамплінах потужністю 22 метри і 43 метри.
Синоптики попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку 5 класу на Тернопільщині сьогодні та завтра. 21 серпня в області очікують мінливу хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози та град. Вітер північно-західний, вночі 5-10 метрів за секунду, вдень 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла, вдень від 24 до 29 градусів із позначкою «плюс». Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня і залишайтеся разом з нами, щоб знати найцікавіше. Наступний наш випуск о 17:00. З вами буде моя колега Соломія Струс.